перший пішов на Кіровоградщині, вже є дві громади, що задекларували наміри об'єднатися. Стартували у цьому процесі Маловисківський та Бобринецький райони. Загалом у перспективному плані таких об'єднань буде 43. Наразі по всій Кіровоградщині продовжують обговорювати процес децентралізації. Хоча є і такі території, що до обговорень та презентацій навіть не приступали. За моніторингом інформації території, лише Голованівська райдержадміністрація і Гайворівська виконала завдання на 100%. А такі території, як Бобринецька, Долинська, Новгородківська, Новоархангельська, Олександрівська, Нуфрівська, Світловодська, Устинівський район, міста Знам'янська і Світловодськ, взагалі не проінформували про будь-які заходи, які вжиті з даного питання. Бюджету України.